Давно не виделись, я вот сегодня с интересной новостью прямиком с выходных. Ведь с 11 по 12 сентября в Запорожье прошел STEM is FEM. До сегодня не знал, что такое STEM. Если с FEM все в целом ясно, то STEM — это Science, Technology, Engineering, Mathematics. Mathematics. Наука, технология, инженерия и математика. Проще говоря, это широкий термин, используемый для объединения этих академдисциплин. И вот теперь самое время рассказать про мероприятие. STEM is FEM — образовательный проект популяризации STEM-специальностей среди девушек. В платформе совместных действий прошли мотивационные выступления от представительниц международных организаций, лекции и воркшопы от успешных отраслевых специалисток. Почему ты решила брать участие в STEM is FEM? По-перше, у проєкті STEM Camp участвувала моя мати, вчитель математики. Лідерська учебна програма для учителів STEM Camp призвана улучшити качество преподавання STEM-дисциплін в школах, повисити середній бал ВНО по точним наукам, а також організувати сообщество прогресивних учителів сучасного формату. Мене зацікавила ця програма STEM, там у неї, я так зрозуміла, багато підрозділів. Це, наприклад, як STEM is FEM, STEM Camp. Придивилася сторінку STEM is FEM, вони роблять дуже дивовижні класні речі, і тому якось захотілося. Металургія, жити в Запоріжжі і мало знати про металургію, що вона все виробляє. Запоріжжя, столиця металургії, на цьому закінчується у більшості ті, хто проживають, на цьому закінчуються знання. А це ще і дівчата всі і розповідають, як за стереотипами, що це чоловіча робота. Це класно. Так. А скажи, якщо ти вже знаєш щось про металургію, чи були якісь лекції або інформація, яка тебе сьогодні здивувала? Що ти нового дізналася? Може про Метинвест або про металургію взагалі? Про металургію. У мене дуже гарні знання з хімії, тому мені не було як складно сприймати інформацію, які хімічні процеси відбуваються, але були якісь, начебто, як магічні процеси, що додають вапняк для того, щоб прибрати залишки в руді. Це для мене було чимось новим. Сьогодні у вас буде екскурсія на Запоріжсталь. Чого від неї очікуєш? Навіть не знаю, чогось дивовижного, напевно. Ти вже думала, куди подавати документи, на кого вчитися, ким хочеш стати? Думала, але не придумала. Це будуть якісь точні науки або більш там філологія чи таке? Мені дуже подобається математика, тому я думаю, кудись туди. Чому ти вирішила брати участь у STEM is FEM? Бо це місце, де можна познайомитися з дівчатами, які теж люблять математику чи там інші STEM науки. І можна з'їздити в Запоріжжя, відвідати нове місце, послухати мотиваційних спікерів. Що ти сьогодні нового дізналася про Метинвест? Про Метинвест? Те, що вони роблять великий вклад у виготовлення сталі, і я не знала, що в нас є такі компанії, які на міжнародному рівні показують великі результати. Добре, дякую. А сьогодні буде екскурсія на Запоріжсталь, що ти від неї очікуєш? Мені дуже цікаво, як це все працює, і тому у мене немає таких очікувань, просто подивитися. Ким хочеш стати, коли закінчиш школу, куди будеш поступати? Я ще поки не вирішила, ким хочу стати, але точно знаю, що мені подобаються науки, мені подобаються технічні спеціальності, зокрема, мені подобається фізика, і також я люблю писати тексти, і мені подобається популяризувати науку. Круто. А скажи, чому ти вирішила брати участь у STEM is FEM? Я вважаю, що жінок дуже сильно не вистачає в технічних спеціальностях, тому що нас з дитинства не виховують так, щоб ми ними захоплювалися. Тому мені дуже близька тема цієї організації, їхня ціль – це поширювати науку серед жінок. А що ти сьогодні дізналася нового про Метінвест? Я дізналася про Метінвест, про організацію, те, що вони одні з найбільших виробників сталі у світі, що вони виробляють дуже багато сталі.
Ми подивилися ролик про те, як відбувається саме вироблення сталі, про різні стадії, про спочатку добування, потім переробку, потім виплавлення. І загалом дізналася дуже багато цікавої інформації. Добре, а сьогодні у вас буде екскурсія на Запоріжсталь. Що ти від неї очікуєш? Я хочу побачити, як це все відбувається на практиці, тому що читати про це все в підручниках і бачити на малюнках – це зовсім інше, не так, як в реальному житті. Також мені цікаво побачити справжніх працівників, які там працюють, дізнатися про те, як виплавляють різні вироби і побувати за лаштунками цього всього. Также был VR-тур по комбинату и чуть позже полноценная экскурсия по комбинату вживую. Мы не просто так заранее спрашивали у девушек, какие у них ожидания от визита на комбинат. Все это делалось для того, чтобы в конце экскурсии проверить, оправдал ли Запоріжсталь их ожидания. Это было что-то фантастичное на самом деле. Я не ожидала, что нас будут... Ну, я думала, що цей холодний цех нас заведуть, там вже немає нічого такого гарячого, ну просто це накручуються листи сталі. А нас повели в гарячий цех, де вона ще червона, це як вона розкатується, це просто вау. Це незвично, може навіть трішки моторошно, все таке велике. Дуже круто, та дуже класно. Дуже багато про цю компанію ми нового дізналися. І про людей, які там працюють, що це дуже розвинута компанія. Враження просто неймовірні. Там все настільки ефектно, все таке велике. І на практиці насправді дуже легше, набагато легше зрозуміти, ніж коли читаєш там якісь матеріали. Не можу не погодитись з Оленкою, адже побачивши всю цю атмосферу, у мене було відчуття, ніби я в якомусь фільмі. Як ви гадаєте, жінка на такому виробництві може працювати? Я гадаю, так. Тут вже багато що механізовано. І, по суті, такої важкої роботи, як раніше, не лишилося. Тому по розумовим якостям жінки з чоловіками подібні. І тому жінка може вже працювати на рівні з чоловіками. Спасибо за просмотр. Если было интересно, обязательно не забудь про кнопку лайка. До скорых встреч и помни, металлургом может быть не только мужчина. Ну, конечно, если ты это и так знаешь, то просто не забывай. Можешь, кстати, кликнуть на другой наш ролик, он как раз на экране. Самое время, так как этот ролик почти закончился.